суттєво скоротили споживання російського контенту. Такі дані наводить соціологічна група «Рейтинг». Якщо раніше серіали та ютуб-окупанти дивилася більшість українців, принаймні на Сході та Півдні, то сьогодні показник зменшився. Зокрема, більш ніж 40% опитаних зовсім перестали дивитися російські серіали. Така ж кількість громадян відмовилася і від музики. І лише 15% опитаних продовжують споживати російський контент, як і раніше. Натомість стрімко росте популярність українського. І не тільки у нас, а й за кордоном. А що думають про російський контент дніпряни? Ходімо питати. Виживаєте ви російський контент? Ні, звісно. Перестали з початком війни чи до цього також не споживали? Та й до цього також не дуже. То, не знаю, якось своє українське ближче до душі. А зараз так взагалі ні, Боже упаси. Не музику, не серіали? Так? Ні, нічого. Даже питаюсь, як на українську переходити. Даже читаємо щось новеньке для себе. Тож багато слів, які якось по житті, да, не дуже знаємо. Так. Чи складно було так от переключитися? Чи... Воно не так складно, як от іменно з цими событиями захотілося просто. Так, споживаю, але через те, що є нестача українського контенту. Хотілося більше українського контенту, саме навчального, там такого, але насамперед у російському просто більше його зустрічаєш. А якщо порівняти з довоєнним часом, чи зменшилася кількість споживання контенту російського? Особисто мій. Ну, чи на рівні приблизно так залишили? Приблизно на такому ж рівні, тому що фільми, музика західні, українські, а от деякі навчальні контент, він російською. Я місяць назад десь почала відписуватись від блогерів, бо мені неприємна російська мова. Ось я перейшла на українську мову. Ну, Ютуб, я одну блогерку залишила, бо я її дивлю вже 5 років, вона дуже мені імпонує, а так відписалася. Ось одна залишилася. Скажіть, чи важко було відмовитися і чим чи ким заміняли? Я завжди дивилась англомовний контент і україномовний контент, українськомовний. Ось тому просто зараз замінила російськомовний більше на англомовний. І чи споживаєте ви російський контент? Дивитесь серіали, ні? Ні. Відмовилися чи не дивилися? У мене нет ні телевізора, нічого не хочу. Ну а як кіно дивлюся, передачі. А чому ні? Ну там же цікаво. Чому не можна подивитися? Дивимось. Ну, як сказати, політику відстраняємо, ну фільми, ці всі артисти, які всі ми завжди дивилися. Чому не дивитися їх? Звісно, дивимося. А до українського яке відношення? Чи дивитесь? Ну, не всі. Все смотрю. І зарубіжні, і свої, і всі. Слухаю тільки українські пісні та зарубіжні якісь, там англійські, там все таке. А фільми, серіали? Фільми, серіали? Та я російські так і не дивився.